Підготовка, як завжди, проводиться до свята, нічого особливого немає. Головне, щоб люди були готові духовно і підготовлені через сповідь, через піст, були очищені духовно. Ну, а відносно самого свята Воскресіння Христового, з дотриманням рекомендацій поліції, з дотриманням рекомендацій ДСНС і інших служб, в наших храмах Православної Церкви України будуть проводитися богослужіння виключно в дозволений час, це з 6 години ранку до 10 години вечора. Тому у суботу храми будуть відкриті до 10 години вечора. Хто не буде мати можливості освятити Пасхи в саму неділю, то можуть освятити її з вечора, а в саму неділю з 6 години ранку будуть служитися богослужіння і одночасно будуть досвячуватися Пасхи. Звичайно, що ми будемо всі святкувати зі сльозами на очах, бо тому що хотілося б, щоб настала перемога, настав справедливий мир. І ми молимося, і під час богослужіння ми зобов'язані просити Воскреслого Христа, щоб він вже в цьому році приніс нам перемогу і приніс справедливий мир, в якому ми вже будемо наступну Пасху святкувати і дякувати Христу за те, що він нам послухав. Тому є вкрай важливо возносити молитви під час богослужіння і святкувати.